Друзі, вітаємо! На сьогодні вигідний. Ми прийшли пити каву і какао. Любомир п'є какао. Смачне? А що в тебе там таке? Какао. З чим це воно? Що там? Шоколад. Це шоколад? Так. А що таке плаває оце у тебе на ложечці? Це хіба шоколад? Ні, маршмеллоу. Маршмеллоу, так. Клас, сьогодні хлопчики підстрилися. Любомир підстрився. Тато наш підстрився. Готуємося до дня народження Денисика. Так, вже нам через тиждень тоді. Так, що там на голові? Волосся ще є? Ось Денис. Ти готовий до дня народження? Так. Денис їсть печиво класно. А я сходила, зробила манікюр. О, та, отак видно. І дивіться, як класно, Надівчик. Гарно? Мені сказали, що вони світяться в темряві. Сподобалось тобі? Нарешті я зробила манікюр з останні 2 роки. То ми годувались, то ми вагітні. А тут дивіться, і ця чашка якраз мені пасує. Як ця чашка, прям наче знали, що я буду пити каву. З таким кольором нітів. Класно. І мені попить. Зірочка, як же ж без тебе? Це така смакота. Так? Пити каву, нарешті я п'ю каву. Так, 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 я вже все можу, я вже повноцінно можу все їсти, пити. Так, Денис щось теж хоче жувати. Денису печиво. Ось що ми знайшли в кафе. Книжечки. Дітки читають. Ось така. Ганна Чубач. У нас дуже багато книжок Ганни Чубач. Якщо ви бачили, у нас на відео були різні огляди книжок. Ми дуже любимо всяку. Ця книжечка у нас, до речі, є. Ця книжечка. Ну ж до хлопчику з'їдайся, ну ж до сила, додавайся, ложечку допоможи. Мимо рота не біжи, з'їли геть увесь ступець. От малятки молоденець. Так, а Денису щось так весело. Сказала донька наша, хай стережеться каша. І мить її я прикопну, а можна вулицю майну. Приготовичка помайниться. Отак. І полишила. Да не сам читаю. Ось кізочка є, Денис. Що, тато? Тут тераса є. Любчику, ку-ку. Ку-ку. Сьогодні погода така погана, правда, дощ іде. Справжня весна. Справжня весна, дощ іде, справжня весна. Весні дощі, але на дворі тепло, класно, так красиво. Хто там на дворі, що там? Що там їздить, Денисик, щось їздить? Ну так. Машинки. О, Любомир на щось їздить. Любчик. Лавочку знайшов? Так. Нічого, тут прийдемо пізніше, тут вже столики, будемо тут сидіти. Тепло буде. Так, тут круто. Кінчик пиво йде сидить. Ой, так, а мені холодно, не цікаво. Ну давай. Я хочу, давай мені. Так смачно, дякую. Я це з'їла. А давай мені 5. 5. Ой, Денисику, не можна так робити. Це не треба брати. Ай-яй-яй-яй-яй. Книжка впала. Ай, давай 5, давай 5. 5. Хочеш мене погладити? Гладно. А ще я люблю обійматись. Давай обійматись. Ой,
Денисі, давай обійматись, давай. О, я гляну. І ти що, соромся? Я теж сором'язлива. А як мене звати, ви знаєте? Як? А як би ви хотіли, щоб мене звати? Ми хотіли познайомитися. Хотіли познайомитись? А я знаю, що тебе звати Деніс, а ти Любомир, так? Так. Так, а я котик Степан. Що? Я Степан? А що? Класний ім'я, правда? А я думаю, що котик, тому ти Степан. І я не котик. А давайте пораємося поховати. Я заховаюся, будете мене шукати, давай. Я пішла вховатися. Де я? Нема. Так нечесно, тепер іди ти ховайся, я тебе буду шукати. 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукаю, хто не заховався, я не вийду. Де це Любомир? Денис, ти не бачив, де Любомир? Може, в чашці? Нема. А може він? Може, в чашці? Нема. Де ж це зустрілися? А хто зустрілися? А, місто, я тебе знайшла. Ти так класно там сиді сміявся, ти чувся? А я хотів, щоб просто вилізти. Давай, вилазь, швидко. Ти такий крутий, з тобою так весело грати. Клас. А ти що, любиш читати? Молодець. Ти багато читаєш, то й багато знає. Денисик хоче спадки. Мабуть, мені пора йти додому. Що ти хочеш? Додому. Зі мною піти? Пішли, я тобі покажу, де я живу. Ой, там можна малювати на цій дошці. Вау! Земля ще. Таке велике сонце. Як ти гарно вмієш малювати. Дракончик є все. Небо. А можна я щось помалювати, так? Можна. Теж хочу взяти. Ти малював сонце? А тепер небо. О, ти малюєш і в мене синє. А можна малювати квіточку? Можна? Так. А хмалки будуть пірі. Хмалки також будуть такі. Ти малюєш і відразу стараєш? Поліпи самі. Що у тебе скричить? Вони схожі тобі кліжки на катера очей. Катер? А бачиш, який бачиш? Яка земля. А ти знаєш, що в мене є друг? Собака! А я зараз його покличу. Іване, Іване! О, хто мене кликав? О, привіт, Степан, давай 5. О, це хто такий? Це мій друг Любомир. Який гарний хлопчик. А давай 5, даєш 5? Чому у мене такий страшний голос? У мене страшний голос. Ні, ти просто ще ранку кава не випив, так? Він мій друг. Любомире, давай мені 5, давай дружити. Дякую, все, ми тепер будемо справжні друзі втрьох. А в що ми будемо гратися? Хованки, давай, ховайся, будемо тебе шукати. Ти теж ховайся. Сховався. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Може він тут? Це пане вилазь. Ні, а може він десь тебе заховався? Ні. Уй, ліж ти, ой, де Степан, де Степан? Не знаю, де що Степан? Мені там було якесь писло. Оце ти прикольний. Ми йдемо додому спати. А я так вас
ти з нами будеш спати? Так. Буду дивитися мультики і їсти. А які ти мультики любиш? Я багато всіх. Ну все, давай, Денис, 5. Давай, 5 і пішли спатися. Підписуйтесь на канал Бабасики. Підписуйтесь на канал Бабасики. І не забувайте. Па-па. Па-па.